Всім доброго дня, вітаю. Проводимо черговий наш брифінг. На даний час ситуація по захворюваності в Україні у нас наступна. 21245 підтверджених випадків, за останню добу 259. Померло 623 особи, одужало 7234 особи. По Хмельницькій області у нас ситуація наступна. Захворівших нас 364, ми маємо випадки захворівших. Одужавших у нас вже 112 випадків одужавших. Кількість померлих у нас залишається без змін 9 осіб. 244 особи у нас зараз знаходиться на лікуванні. Останні випадки у нас зафіксовані захворювання, це з результатами проведених в суботу тестувань, це 5 осіб. Окрім того, вчора проводились тестування більше 220 тестів проведено, усі результати були негативні. Тому певна така позитивна тенденція є. Окрім того, у нас відбулося в п'ятницю засідання комісії СТЕП та НС щодо пом'якшення карантинних заходів. І сьогодні також це питання обговорювалося. Наразі ж йде мова про пом'якшення у вигляді дозволу роботи садочків, дозволу роботи релігійних установ організацій, проведення богослужінь відповідних, а також дозволу роботи між міського внутрішньообласного транспорту. На даний час прийняті наступні рішення на засіданні комісії. З 27 числа дозволяється богослужіння з дотриманням відповідних санітарних вимог, тобто як передбачає постанова Кабінету міністрів України, в тих районах, де немає спалахів на захворювання. Як визначаються ці райони? Це у нас є коефіцієнт, який застосовується до області при визначенні граничних показників, при яких можливе пом'якшення. Це 12 осіб на 100 тисяч, 12 захворівших на 100 тисяч населення за останні 7 днів. Ми цю статистику відповідно наклали на регіони нашої області, на відповідні райони та міста. І маємо таку ситуацію, що на даний час не буде послаблень щодо роботи садочків та проведення богослужінь, роботи відповідних релігійних організацій. Це місто Кам'янець-Подільський, це місто Нетішин, це місто Старокостянтинів, це Білогірський район, Дунаєвецький район, Кам'янець-Подільський район, Славутський район, за виключенням міста Славути, тому що міста обласного значення ми враховуємо окремо, Старокостянтинівський район і Шепетівський район. В цих районах та містах, які я назвав, на жаль, зафіксовані за останні 7 днів спалахи, які перевищують граничний показник, визначений постановою Кабінету міністрів України. І, відповідно, на даний момент ми не можемо говорити про пом'якшення заходів в цьому районі. Проте, як було визначено рішенням комісії ТЕПТНС, що п'ятниці буде збиратися комісія і продовжувати відстежувати ситуацію. Якщо якесь місто або район ситуація буде стабілізовуватись, відповідно, пом'якшувальні заходи там будуть вводитись. І навпаки, якщо ситуація буде погіршуватися, відповідно, будуть вводитися додаткові обмежувальні заходи. Крім того, за результатами аналізу МОЗ щодо індикативних показників можливості пом'якшення, за якими оцінюється можливість пом'якшення карантинних заходів в області, можемо відмітити, що показник щодо інцидентності, тобто кількість захворювань, які в області в цілому виникли на 100 тисяч населення, при допустимому 12 у нас 7,74. По завантаженості ліжок при максимальному показнику 50% у ннас завантаженість 9,3%. Показник охоплення тестувань, за яким область в перший день не була визнана такою, в якій може проводитися пом'якшення, зараз ми вже цілком вкладаємося в ті показники, тобто ми повинні здійснювати більше 12 тестувань, більше 12 осіб на 100 тисяч населення. Ми зараз тестуємо 16,15 у нас показник цей складає.
Тобто, в принципі, на сьогоднішній день усі показники дозволяють області переходити до адаптивного карантину і пом'якшувальних відповідних заходів. Тепер давайте перейдемо до запитань, які до нас надійшли. Маємо питання від Юлії Васильєвої з 33-го каналу. Сьогодні мала збиратися комісія ТЕП та НС. Чи вирішили, коли на Хмельниччині запрацюють дитячі садочки? Якщо так, то коли? Чи всі відкриються і за яких умов вони зможуть працювати? Питання щодо роботи дитячих садочків ми, власне, розглядали ще в п'ятницю. Але для того, щоб прийняти об'єктивне рішення, тому що сама постанова Кабінету міністрів опублікована була в четвер, аж в самому кінці дня, це була десь 10-та година вечора, і ми фізично не могли здійснити аналіз відповідно до неї можливості роботи садочків в регіоні. Було прийнято рішення в п'ятницю комісією, щоб вивчити ситуацію щодо можливості відновлення садочків, а також потребу у відновленні в розрізі кожного району і міста. І сьогодні на засіданні комісії ТЕП та НС, відповідно до пропозицій органів місцевого самоврядування, було обговорено це питання. Тобто найближчий етап відкриття садочків – це розглядається 1 червня. Про цю інформацію нам підтвердили абсолютна більшість органів місцевого самоврядування. Тобто раніше вони не готові відкривати садочки, тому що потрібно здійснити ряд організаційних заходів, щоб садочки могли відповідати вимогам постанови головного санітарного лікаря. В той же час, як я вже озвучував, є райони, в яких рівень захворюваності вищий, ніж дозволений фактично по постанові Кабінету міністрів, де є спалахи відповідно захворювань. Комісією було обговорено питання щодо можливості відкриття в цих містах садочків, були заслухані і голови адміністрації районних, і голови міст, які одностайно підтримали думку, що неможливість відкриття, поки є спалах на території того міста чи району. Тому остаточне рішення про відкриття садочків буде прийнято в п'ятницю. На даний час дано доручення всім департаментам і структурним підрозділам освіти здійснити підготовчі дії щодо відкриття садочків. Далі вже органи місцевого самоврядування на місцях будуть визначати, чи всі садочки будуть відкриватися, чи будуть створені якісь базові садочки, тому що є певні обмеження щодо кількості осіб, які можуть перебувати в групі і так далі. Тому в п'ятницю засідання ще одне комісії ТЕП та НС, де ми ще раз робимо зріз по захворюваності, і з 1 червня садочки будуть відкриватися, але в тих містах і районах, де буде дозволяти під ситуацію. Наступне запитання від Валентини Вайталюк з Дунаєвецького вісника. Скільки контактних осіб виявили у медпрацівника, про якого повідомлялося 24 травня? У нас, власне, цей медпрацівник, він був виявлений як контактна особа захворювання в нас по пневмонії. Тому всі контактні особи, а це медпрацівники, які також контактували з цим медиком, вони були вже обстежені до того. Тому зараз йшла мова лише про побутові контакти цього медпрацівника. Це 3 особи, які зараз на дослідженні якраз знаходяться. Якраз було запитання, чи проводилось ПЛР-тестування? Зараз на дослідженні. Запитання від Тетяни Гущі з ТРК «Місто». Коли буде відновлено богослужіння в церквах? Ну, власне, я вже відповів в якійсь мірі. З 27 числа, відповідно до сьогоднішнього рішення комісії ТЕП та НС, відновлюється богослужіння у церквах, окрім тих міст і районів, де є спалахи, які я називав. Запитання від Ірини Олійник із інтернет-видання «Є». Питання щодо запровадження обов'язкового тестування певних категорій громадян методом ІФА-тестів. Чи визначено, коли воно має розпочатися і для кого в першу чергу? Ну, ми, власне, тестування може не лише ІФА-тестами. Тобто ІФА – це просто додатковий механізм тестування, який ми можемо використовувати разом з ПЛР. На даний момент ми вже маємо повну картину, повну інформацію щодо наявності лабораторій для проведення ІФА-тестувань. Зараз це вже більше 20 лабораторій. Питання єдине – це забезпечення тест-системи. Ми зараз працюємо над закупівлею тест-систем. Ну, на жаль, в Україні є проблема з їхньою закупівлею, але ми зараз активно працюємо, щоб закупити достатню кількість тест-систем, запустити це ІФА-тестування,
щоб ми могли певну категорію осіб, до прикладу, моніторингові дослідження медиків, проведення досліджень працівників національної поліції, проведення досліджень мобільних бригад, екстреної медичної допомоги, проведення досліджень навіть контактних осіб, щоб ми могли робити його за допомогою ІФА-тестування. Для того, щоб залишити на ПЛР-тестування, яке, скажімо так, більш точне на початкових стадіях захворювання, ми могли залишити для підозр, пневмоній, контролю одужання, тобто тих досліджень, які потребують високої точності. В продовження цього запитання, за чий рахунок це все буде здійснювати, що будуть державні кошти, чи закупка тестів перекладатиметься на місцеві бюджети, або ж за ці тестування потрібно буде платити людям з власної кишені. Про останнє заявив міський голова Супрунюк, і їхня медико-санітарна частина вже порахувала вартість ІФА-тестів, це 121 гривня. Ну, ті тести, які будуть проводитися в рамках обов'язкового тестування, вони будуть безкоштовні. Тобто зараз ми говоримо про закупівлю цих тестів, в першу чергу ми зараз за рахунок коштів обласного бюджету, які виділені, спрямовані на протидії COVID. В той же час, якщо особа не буде підлягати обов'язковому тестуванню в переліку, який визначений законом і постановою, то вона може з власної ініціативи звернутися в будь-яку лабораторію, яка може надавати платні послуги з цього приводу. Тобто тут ніяких обмежень немає. Якщо ми говоримо зараз про вартість тестування, наприклад, ну, вона дійсно може бути різна, але за попередніми оцінками, які ми маємо, близько одна тест-система на ІФА, це на 96 досліджень, зараз коштує близько 4 тисяч гривень. Ну, це орієнтовна ціна. Є кращі, є гірші тест-системи. Тому от з цього десь треба виходити. І ще одне запитання від Ірини Олійник. Чому на сайті Шепетівської РДА відсутні дані про перебіг COVID-19 в районі? Дякую за запитання. Ми звернемо увагу на роботу сайту Шепетівської РДА. Але, знаєте, у нас визначено рішенням комісії ТЕБ-ТНС, що офіційна інформація про захворюваність в області, вона відходить від обласної державної адміністрації. Для того, щоб не було, так мовити, плутанини, неточних даних, тому що зараз ситуація динамічно дуже змінюється, постійно з'являються нові випадки захворювань і одужавших. Тому користуйтеся, будь ласка, нашими каналами зв'язку обласної адміністрації, там абсолютно актуальна інформація постійно. Але дякую, по Шепетівській РДА ми подивимося, обов'язково звернемо увагу. Запитання від Лесі Боровець з її Поділля. Чому хворих на COVID-19 везли до Хмельницької інфекційної лікарні з віддалених міст та районів, якщо є визначені лікарні для таких хворих у Славуті і Дунаївцях? Що стосується маршрутизації пацієнтів, у нас визначена Хмельницька інфекційна лікарня як базовий заклад для лікування хворих на COVID. І усі випадки захворювання на COVID маршрутизуються саме в Хмельницьку інфекційну лікарню. Ми таким чином можемо зосередити ресурси, засоби індивідуального захисту, медичні препарати, персонал, який повинен відповідній кваліфікації бути, саме в Хмельницькій інфекційній лікарні. Чим було викликано відкриття, наприклад, спочатку у нас Шепетівської лікарні. Ви знаєте, у нас був хворий досить тривалий час, він був в тяжкому стані, його не можна було транспортувати. Через то ми вимушені були запустити, фактично заради одного хворого, але ми вимушені були запустити заклад в першу лінію перепрофілювання по Шепетівці. Що стосується Славути. По Славуті тут ситуація трошки інша. Розгортання цього закладу, як закладу по боротьбі з COVID, було викликано саме наявністю хворих, які потребували гемодіалізу, хворих на COVID. Зважаючи на те, що Хмельницька інфекційна лікарня, вона не працює з хворими по гемодіалізу, і фактично ми не могли забезпечити проведення гемодіалізу хворим на COVID, ми змушені були розгорнути Славутську лікарню, яка зараз вона спеціалізується якраз по хворим на COVID, які потребують гемодіалізу. До речі, в нас от приємна новина, буквально перед ефіром, у нас одна особа одужала якраз Славутської центральної районної лікарні, яка проходила лікування гемодіалізом. Наступне запитання. Яким чином одужавші хворі діставалися домівок з Хмельницької інфекційної лікарні, коли транспортне сполучення відсутнє? Якщо одужавших везли додому швидкою, то за чий кошт?
Ні, от, після того, як особа виздоровіла і вона не є такою, що хвора там, на захворювання будь-яке, тобто якщо її виписують вже з лікарні, звичайно, доставку, це не пацієнт, доставку такої людини вже не здійснює заклад охорони здоров'я. Тобто ця людина самостійно добирається до місця свого проживання. Ну, власне, в кожному випадку вирішується по-різному ця ситуація. Але держава вже не забезпечує доставку. Тобто вже, ну, коли людина була пацієнтом, потребувала доставки, ми забезпечили повністю супровід пацієнта. Після вилікування вже ні. Чому хворіють медики в той час, як нам звітують про достатнє забезпечення лікарень засобами індивідуального захисту? Це таке дуже непросте питання, яке ми дійсно самі собі задаємо. У нас, ви знаєте, що, на жаль, дійсно є випадки захворюваності медиків. Більш того, є випадки захворюваності медиків в Хмельницькій інфекційній лікарні, які в нас були минулого тижня. Досить складно відповісти на це питання. Дійсно, забезпеченість, особливо лікарень, які працюють з ковід, вона повноцінна абсолютно. Очевидно, десь є питання щодо якості використання засобів індивідуального захисту. Десь, можливо, порушуються правила їх використання, правила комунікації і контактів з пацієнтами. Ну, по-іншому дуже складно пояснити, тому що на даний момент фактично заклади, всі ті, що працюють з ковід, в першу чергу, вони забезпечені абсолютно повністю засобами індивідуального захисту. Маємо наступне запитання від Ірини Погребняк з видання «День за днем» Шепетівка. Поінформуйте, будь ласка, про стан хворих на COVID-19 Шепетівки, а саме чоловіка та жінку, що ушпиталені в Хмельницькій інфекційній лікарні. Та останню із числа хворих літню жінку села Городнявки. Ну, у нас зараз одна особа, от буквально годину тому була інформація, одна особа з Шепетівки одужала, її виписали з Шепетівської лікарні. Інша особа, яка залишається в лікарні, стан її середньої тяжкості, тобто він не тяжкий. Сподіваємося, що також найближчим часом ця особа видужає. І в нас одна особа лікується амбулаторно, її стан легкий, тобто потреби госпіталізації її немає. Маємо запитання від Тетяни Савуконь з NewsOne. Коли і яким способом планується тестування працівників дошкільних закладів? Ну, дошкільні заклади, вони, працівники дошкільних закладів, вони не входять в обов'язковий перелік осіб, яким потребується тестування. Тому, ну, поки що таке питання не стоїть. У нас є велика кількість осіб, які працюють безпосередньо з хворими на ковід, яких ми повинні забезпечити тестування. По цим категорії людей не стоїть завдання. Ми маємо запитання від Лілі Коцюк з Хмельницький інсайт. Чому працівникам поліції області масово проводять експрес-тести, ефективність яких на сьогодні надзвичайно низька? І чи буде такий метод тестування враховуватися в загальний показник по області проведених тестувань? Ну, я з кінця почну. Значить, не враховується тестування експрес-тестами в загальний показник досліджень по області. Це перше. Враховується тільки ПЛР-тестування та ІФА-тестування. Чому проводять працівникам поліції швидкі тести? Ну, скажімо так, це внутрішні питання органів внутрішніх справ і прийнято відповідне рішення Національною поліцією. Тобто, скажімо так, це є певним лише сигналом для працівників Національної поліції, щоб когось, можливо, відправляти на самоізоляцію або ставити питання про підозру. Ще раз кажу, дійсно, я повністю погоджуюсь. На жаль, експрес-тести, вони не дають достатнього результату. Дуже багато неправильних результатів, як показала наша практика. Тому ми зараз результати цих тестів ми не враховуємо, і це не є підставою для проведення ПЛР-дослідження, але це є, можливо, підставою для працівників Нацполіції, для того, що я скажу, проведення самоізоляції чи відсторонення працівника від роботи на певний час. Маємо запитання ще від наших дописувачів на сторінці Facebook. Питання від Тетяни Ковальчук. Як часто тестують працівників мобільних бригад? Працівників мобільних бригад тестують один раз на 5 днів, але тих мобільних бригад, які працювали відбирали біоматеріал
в особи, які подальшому підтверджені ковід. Тобто це не всі мобільні бригади, це лише ті, які відбирали біоматеріал і потім був підтверджений ковід. І маємо ще запитання від Людмили Созанської. Чому не тестують бригади швидкої допомоги на ПЦР в принципі і кожних 5 днів? Ні, це не відповідає дійсності ця інформація. Ми працівників екстреної медичної допомоги тестуємо і в принципі кожних 5 днів. Тобто ну, це вимога, яка сьогодні нам поставлена. Ми відбираємо біоматеріали. Вони є певна затримка в часі досліджень самих, тобто кожних 5 днів відбирається біоматеріал. Але знову ж таки, в першу чергу ті бригади, це не всі бригади, в першу чергу ті бригади, які виїжджали на випадок підозри на ковід, де після цього був підтверджений ковід. От ці бригади, вони підлягають тестуванню. Це не всі бригади. Романе Борисовичу, ми дали відповідь на всі наші запитання. Угу. Дякую вам за запитання. Бажаю вам гарного дня і будьте здорові!